Заборону на продаж сільськогосподарських земель треба продовжити. Про це заявила народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська під час земельного форуму у Святогорську на Донеччині. Там зібралися фермери та аграрії із Донецької та Луганської областей. Нардеп переконана, що ринок землі не можна відкривати для іноземних інвесторів, допоки економіка в Україні не стабілізується. Королевська каже, що зараз немає чітких правил кредитування для фермерів. Фермерських господарств та механізму захисту приватної власності. Ми єдині з ними в требуванні. Не допустить продажу української землі. Не допустить сьогодні, щоб під давлением МВФ латифундисти, міжнародні корпорації захватили українську землю і уничтожили українське фермерство. Тому наша позиція – це захистити сьогодні українську землю, захистити українського фермера.